Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 грудня. Сьогодні у випуску. Подарунок під новорічну ялинку. Поліклініка і кілька відділень Сумської обласної лікарні відтепер мають нову прописку. Міський голова Сум прогулявся серед містям та привітав сумчан з Новим роком. В обласній філармонії прем'єра «Лускунчик» у супроводі камерного оркестру «Ренесанс». Подарунок під новорічну ялинку усім жителям Сумщини. Саме так назвали представники обласної влади знакову подію, що відбулася в останні дні року. Поліклініка і кілька відділень Сумської обласної лікарні відтепер мають нову прописку. Вони розмістились і працюватимуть поряд із діагностичним центром на Веретенівці. Згодом, говорять обласні посадовці, тут постане найсучасніше медичне містечко. Про проєкт «Мрію» розкажуть наші кореспонденти. Урочиста мить відбувається прямо перед входом до нового приміщення, де віднедавна працюють кілька відділень Сумської обласної клінічної лікарні. Представники влади говорять, новосілля обласної – це правильний крок, якого давно чекали і медперсонал, і пацієнти з усієї Сумщини. Лікарі, які були в не зовсім гарних умовах в колишньому приміщенні, як кажуть, в тісноті, зараз, переїхавши в це сучасне приміщення, отримавши часткове обладнання, зовсім по-іншому відчули себе. І умови, в яких ви будете працювати, дозволять вам надавати якісну медичну послугу і покращать якість обслуговування населення Сумської області. Ви не представляєте, яка була у нас боротьба для того, щоб это было принято правильное решение, что это будет областная больница. Вчера привезли новый ангиограф, да, фирма «Филлипс». Хорошо, что мы это сделали. Спасибо всем. Депутаты поручили мне, значит, вручить награду депутата областной рады Горохову Владимиру Васильевичу за заслуги перед Сумщиной 5 степени. Ця відзнака – це дійсно наша спільна відзнака. Я виключно трансформую, скажімо так, що це невеличкий крок до здійснення нашої мрії до сучасної повноцінної обласної клінічної лікарні. І Микола Олексійович, Володимир Миколаївич, спасибі. Ви сьогодні побажали, щоб здійснилися всі наші мрії і самі заповітні. Тому одна мрія у нас уже, я вважаю, здійснилася. Далі традиційна церемонія. Хай всім щастить! Будь ласка, проходьте! Нова реєстратура поліклініки, світлі коридори, просторі палати, спеціальні функціональні ліжка і сучасні медичні меблі. Головний лікар показує умови, яких і медики, і пацієнти чекали останніх 40 років. От умови для ветеранів-інвалідів. Колясочки. У нас враховані умови для прийому усіх категорій і людей з обмеженими можливостями. Є пандуси, заїзди, санітарні кімнати. В палатах передбачається на 4-5, максимум 6 чоловік. Презентуючи проєкт «Мрію», не стримує приємного хвилювання і керівник медичного управління Сумщини. Заклад охорони здоров'я третинного рівня, який є самий головний в області, надає допомогу за 28 профілями, за 17 спеціальностями. Давно заслуговував на те, щоб бути в комфортабельних, нормальних умовах. І наші жителі Сумської області мали відчувати, якщо це третинний рівень, а це значить найвищий в області, то він має відповідати сучасним стандартам. Є тут поліклініка обласної лікарні і діагностичний центр. Зараз тут 5 відділень, ми зараз тут знаходимося. У 18-му році ми добудовуємо корпус В, тут розмістяться відділення, і от хірургічний корпус з переходом, з вертолітним майданчиком. Плануємо забудувати за 2-2,5 роки. Це медичне новосілля, говорить Сергій Бутенко, лише перший крок. І другий корпус, де от було опікове відділення, старовинна будівля, туди ми забрали вперше за 40 років пацієнтів з психічними розладами в об'єднаний вже наркопсихдиспансер. Найвідповідальніше у кожній лікарні – приймальне відділення. Персонал уже освоївся в нових умовах роботи.
Нові умови роботи оцінюємо позитивно. Це сучасні умови, сучасна діагностична апаратура. Тобто будемо надавати невідкладну допомогу на вищому рівні. Уже приймали пацієнтів? Так, от тільки що прийняли пацієнта в неврологічне відділення. У неврологічному відділенні про попередні умови роботи в надзвичайно тісних умовах і згадувати не хочуть. Я був практично у всіх обласних больницях України, то сама маленька обласна больниця – це була наша. Тепер ми як-то от розправили плечі. Ми півтора дня, от як відкрилися, у нас вже є 10 пацієнтів. Обласні посадовці запевняють, це ще не крапка, адже головна мета – створення медичного містечка, повна вартість якого близько 860 мільйонів гривень. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Передноворічні сюрпризи. Міський голова Сум прогулявся серед містям та привітав сумчан з Новим роком. Взяв мішок з подарунками і пішов в люди. Перше вітання від мера Сум приймає малеча, яка прийшла помилуватися на головну ялинку міста. І мені каже Дід Мороз, Олександр Миколаївич, побачите слухняних діточок? А ви ж всі слухняні? Так! Побачите слухняних діточок на вулицях нашого міста, обов'язково пройдіть і роздайте. Є! Є! Міський голова роздавав солодощі кожному, кого зустрічав в центрі Суми. Маленьким і дорослим. Задоволені всі, бо впевнені, гарний настрій. Один одному можна створювати самотужки. Кожна і дитина, і здорова людина любить отримати сюрприз. Пану Лисенку дуже дякуємо. Помічнику Діда Мороза. Такі акції, зізнаються сумчани, викликають добру посмішку і створюють атмосферу чарівності улюбленого свята. Все-таки предновогоднее, как гуляние, настроение, подарочки. Оно радостно людям. Це ви солодощі отримали? А дідушки Мороза. Шоколадних Дідів Морозів вистачило багатьом сумчанам. І за годину прогулянок містом мішок спустів. Та міський голова впевнений, що новий 2018 рік буде багатим на подарунки і приємні сюрпризи. А завдяки сумчанам і владі місто стане ще кращим. Свята. Ми сприймаємо це як відповідний підсумок своєї роботи. Щоб люди сказали, як ми прожили цей рік разом, що вони відчули те, що ми працюємо для людей, з людьми, разом з ними приймаємо рішення, разом плануємо, разом це робимо. Оце найголовніше. Я думаю, все буде гаразд з Різдвом Христовим всіх, з Новим роком всіх. Я думаю, все вдасться, якщо ми так от разом з гарним настроєм, з відповідальністю будемо працювати і дружити, підтримати один одного, все буде добре в нашому місті. Наше місто буде самим найкращим. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Подарувати дітям з вулиць СКД Зеленко та Прокоф'єва святковий настрій вирішили депутати двох сусідніх округів. У сквері Катерини Зеленко встановили ялинку і запросили Діда Мороза зі Снігуронькою. Десятки дорослих і маленьких сумчан збираються під новорічною ялинкою у новому сквері. Настрій, зізнаються, святковий та піднесений, бо здійснилася їхня мрія – мати затишний куточок для відпочинку з доріжками, лавочками та дитячим майданчиком. Все, что для наших детей, для нас это все замечательно. Очень не хватало сквера. Надеюсь, что весной, когда все зацветет, будет все очень красиво. Над тим, аби бажання місцевих жителів здійснилося, працювали депутати двох сусідніх округів. Ми з Жиленком Віталієм Миколаївичем, у нас сусідні округи. І ми вирішили вначале зробити цей сквер для того, щоб... Тут ніхто не посадив очередний комерційний якийсь кіоск. І потім вирішили, друга ідея – це зробити тут ялинку, праздник для дітей. І новорічне свято вдалося. Усміхнені діти під ялинкою зустрічають Діда Мороза та Снігуреньку. Радуйте Діда Мороза, давайте. Дід Мороз приносить подарунки. Найсміливіші поспішають за подарунками для казкових гостей приготовані вірші. До роботи мене порвані чоботи, грицю молотати, я не здужаю робити. Новорічний настрій не лише у дітей. Батьки малечі в захваті від такого по-справжньому домашнього свята.
Ну, звичайно, музика грає, є новорічний настрій. Скоро ж, уже ж Новий рік. Да, звичайно. Хочеться, щоб і далі все в такому форматі проводилось. Депутат міськради Віталій Жиленко говорить, коли влаштовували свято, хотіли порадувати сумчан і закликати посадовців долучатися до марафону добрих справ. Організовує цей праздник, ми сподівалися, що город Суми становиться лучше, становиться прекрасніше. Ми хочемо, щоб люди наших мікрорайонів теж чувствовали, що їх не забувають, що ми думаємо о них. І цей пусть маленький праздник, пусть він принесе діткам немножко радості, взрослим. Надіюся, що в ближайшем будущем ми будемо повторяти здесь мероприятия подобные, для того, щоб жителі чувствовали себе комфортно не тільки від євродворів, не тільки від каких-то дорог, а ще розуміли, що ми думаємо і о людях. Наступного року обранці планують посадити у сквері ялинку, яка буде радувати місцевих у будь-яку пору року. Дмитро Сімененко, Максим Качов, АТВ. До Нового року з подарунками. 5 сучасних ноутбуків отримали учні Великовільмівської школи. А щоб свято було ще й смачним, дітей почастували солодкими смаколиками. Хто влаштував новорічний сюрприз та чи вподобали подарунки місцеві школярі – дивіться далі. У школярів Великовільмівської школи – свято. Малечі та її батьки зібрались біля новорічної ялинки. Принцеси, пірати, снігуреньки та лисички. У кожного свій оригінальний костюм. Український костюм і маска карнавальна. За 2 дні – Новий рік. А отже, саме час для перших подарунків. Із солодощами та сучасною технікою до учнів школи завітали депутати районної ради. Під ялинкою – 70 мішечків зі смаколиками та 5 нових ноутбуків. Сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб привітати нашу малечу, школярів, разом з депутатом районної ради Тарачовим Єгором Миколайовичем. Привезли подарунки, хочемо зробити максимально комфортними умови для того, щоб вони отримували знання. Адже найголовнішим завданням сьогодні для наших дітей – це є отримувати якісну освіту, навчатися і бути дітьми, мати щасливе дитинство. А нас, як вже влади і старших товаришів, так би мовити, в обличчі депутатів, робити ці умови максимально комфортними. З 2-го класу учні школи вивчають інформатику. Крім цього, у школі діє гурток, у якому діти вивчають комп'ютерну грамотність після уроків. Дуже важливо для того, щоб ми дістали дійсно ноутбуки, тому що у нас комп'ютерний клас на 5 комп'ютерів, ми додаємо ноутбуки, школа у нас, як ви бачите, невеличка, у нас компактно розміщаються діти і кожен індивідуально працює на цьому комп'ютері. У школі нині навчається 68 дітей. Новими ноутбуками користуватимуться учні 2-9 класів. Для чого ноутбуки в школі? Для того, щоб вони краще розвивалися, знали добру інформатику, щоб гралися в вільний час. Єгор Торгачов відвідує Великовільмівську школу регулярно. Щороку на новорічні свята дарує солодощі дітям. Крім цього, активно долучається до благоустрою села. На сьогоднішній день вже і відремонтований харчоблок, і котельня, і є дитячий майданчик, вже куплений спортивний майданчик із дитячим, тобто буде і в селі Симонівка тепер. Тобто ми бачимо, що є розвиток. Сприяти розвитку села депутат районної ради обіцяє і надалі. В першу чергу буде підтримувати якісну освіту місцевих школярів. Дітської улыбки побольше, радості, всього самого найкращого. Щоб були положительні переміни, і всі радувались, улыбались, і все було добре. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Під Новий рік дитячі мрії здійснюються. Вихованці соціально-реабілітаційного центру дітей області отримали подарунки від Діда Мороза та Снігуроньки. Їх надійними помічниками вже 3-й рік поспіль є волонтери ТРЦ «Київ» та СумДУ, які організували новорічну акцію «Ялинка янголів». Скільки побажань здійснено – дивіться в сюжеті. На початку грудня до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей області навідалися волонтери СумДУ і ТРЦ «Київ». Для малечі влаштували цікаву розважальну програму, насичену загадками, віршами, піснями і танцями. А щоб здійснити їхні мрії, під Новий рік оголосили акцію «Ялинка янголів». За допомогою вихователів на паперових янголах вихованці центру написали побажання. Отут написано. Ну, розкажи нам, що тут написано.
Машинка. Я на волі. От хочу піжаму, тапочки і розмальовку. Розмальовку з My Little Pony, білі колготки і плаття. Трансформер, планшет, машину на пульту, фотоапарат. Фоткати дітей. Я просила подаруночок, ляльку Барбі Бьор і розу крашку. Нині у Центрі соціально-психологічної реабілітації перебуває 53 дитини від 3 до 18 років. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які потрапили у складні життєві обставини і потребують психологічної підтримки. На денному відділенні вони можуть знаходитись рік, а на стаціонарному – 9 місяців. Для кожного турбота і любов не лише у свята, а й в будні. І це стає можливим завдяки небайдужим сумчанам, волонтерам і меценатам. Ми дуже раді і з задоволенням зустрічаємо у нас в гостях людей, небайдужих до наших діток. Вони із задоволенням допомагають нам, особливо в цю святкову мить, напередодні Нового року. Дуже важливе для дітей новорічне свято. Вони його ждуть і ждуть дива. І диво, якого так чекали діти, сталося. Напередодні Нового року благодійники розпочали вручення довгоочікуваних подарунків. Їх зібрали під час акції «Ялинка янголів», яка тривала з 5 по 28 грудня в торгово-розважальному центрі «Київ». Саме там небайдужі сумчани могли відшукати янгола з побажаннями від малечі і здійснити мрію. Сьогодні ми приїхали, щоб зробити для діток свято перед Новим роком. Приїхали ми не з пустими руками, а з подаруночками. Ці подаруночки якраз ті, які дітки заказували на Новий рік під ялиночку Діду Морозу. В цьому році ми зібрали 53 ангелочка, 53 дитячих бажання, і всі були виконані. Спасибо большое всім, хто присоединился к этой акции, а именно посетителям Универмага Киева, арендаторам, адміністрації Универмага. Дітки дуже довольні. Вони були сьогодні отримати подарочки. Желання дітей всі осуществились. Ми виконали все, що просили діти. Малюки з задоволенням розглядають свої новорічні подарунки. Оце скакалка. Кривоножка Кирил. Оце скакалка. Це вже третя новорічна акція «Ялинка янголів», яку спільно проводять ТРЦ «Київ» та волонтери СМТУ. Організатори обіцяють і надалі продовжувати благодійну акцію, аби малеча не втрачала віру в казку. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Дитинство має бути щасливим. Молодіжне крило міської організації аграрної партії підтримало дитячий футзальний турнір «Кубок ректора СУМДУ». Для юних футболістів аграрії приготували солодощі, сувеніри і нагороди. Хто із команд Сумщини боровся за престижний трофей та які емоції вирували на майданчику, бачила наша знімальна група. Останні перед Новим роком дні ця малеча проводить цікаво і з користю, а головне – за улюбленою справою – футзалом. Майбутні Андрії Шевченки та Месі виборюють право називатися кращими гравцями турніру. Відтак, не жалкуючи сил та емоцій, ведуть боротьбу за м'яч. Участь у змаганнях приймають 5 команд – по 2 з Охтирки та Сума, також збірна Сумського району. Останню сформували з гравців місцевих команд Токарів, Низів та Степанівки. Хлопці неабияк радіють своєму дебюту та поспішають подякувати своїм наставникам. Що він навчив мене, і я дуже йому благодарен. Третє місце ми могли зайняти, друге і перше. Ну, як сказати, не сложилось. Для нас головне не побіда, а участь. Принцип олімпійського руху і справжнього братерства – характер юних атлетів виховують наставники. Тренер зі Степанівки розповідає, в яких умовах сьогодні тренується місцева малеча. 26-й рік там живу, і грав за Степанівку, і тренірую, і продовжую. Степанівки – хороше футбольне поле. Поле було реставрировано осінню. Карпенко, допустим, направив трактор, вирівняли, потім укатали, посіяли. Карпенко у нас завжди допомагає. Він і не тільки в футболі.
Очільник обласної організації аграрної партії Сергій Карпенко, як і його колеги з міської організації, за здоровий спосіб життя, а відтак активно підтримують спорт. Жоден із учасників Кубку ректора СумДУ не залишився без подарунків. Від молодіжного крила міської організації партійців-аграрів діти отримують солодощі, кубки і медалі. Дітям краще, мабуть, не пожелаєш у новогодні праздники. Настроєння у всіх хороше, мальчишки всі довольні, радісні. Особливий привіт для радості мають гравці у червоній формі. Їх зоряним часом стають забиті м'ячі і гострі моменти біля воріт суперника. Команда ДЮСШ «Сумо» здобуває омріяну першість. У новий рік хлопці увійдуть переможцями. Увінчені нагородами вони позують на камери та діляться враженнями від турніру. Саме головне – це пас. Пас – командна гра. Мені було дуже класно тут. І забивати голи, і віддавати паси, і виігрувати. Пожелати їм великих побед в спорті, на їхньому починанні. Приємно дивитися на улыбки дітей, як вони розвиваються, як вони соревнуються по-доброму. Ми, як аграрна партія, готові в дальнейшому підтримувати дітей, дитячі спорти, тому що впевнені, що у наших дітей має бути щасливе майбутнє. Наступні змагання, які підтримують аграрії – відкритий різдвяний турнір з дівчачого футзалу, що має всеукраїнський статус. Помірятися силами із командами Сумщини приїдуть гості з Луганської та Харківської областей. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Дивовижні подарунки, різдвяна ялинка та неперевершені мелодії. В обласній філармонії прем'єра «Лускунчик» у супроводі камерного оркестру «Ренесанс». Подробиці далі. Концертна зала обласної філармонії заповнюється глядачами задовго до вистави. Сумчани чекають на прем'єру. Я прийшла з моєю любимою внучкою. Вона дуже любить ходить в філармонію, посещати всі можливі концерти. Вот, ми вчимося в музикальній школі, вот, і сподіваємося в подальшому зв'язати свою життя з музикою. Я прийшла зі своїми учнями, щоб їх приобщити до найкращого, до музики, до сказки. Я сьогодні прийшла зі своїми дітьми, ну чекаю, як завжди, на свято, бо тут це, мабуть, ну я не знаю, тут завжди свято, тут воно живе, тут воно існує, і ми приходимо, звичайно, за добрим, гарним настроєм, за позитивними емоціями. Учні пані Валентини освоюють майстерність гри на фортепіано, тому в обласній філармонії бувають часто. Мені подобається, тому що я люблю музику, я ходжу в музикальну школу. Музика тут ну, дуже красива. Ну, коли на органі грали, це теж було дуже красиво. Коли там ноти такі ніжні, потім грубі, це дуже красиво. Хто такий Лускунчик, малеча знає з мультфільмів. Він був дитиною Ми його перетворили на таку маленьку іграшку новорічну. І потім його знайшла дівчинка під ялинкою. На казку «Лускунчик» у супроводі камерного оркестру старовинної та сучасної музики «Ренесанс» із нетерпінням чекає директор філармонії. Говорить, готуватися до прем'єри артисти почали ще у серпні. Унікальність в тому, що, ну, по-перше, геній музики Петро Ілліч Чайковський, унікальна музика балету «Лускунчик» в поєднанні із казкою, де вживу актори читають казку. І будь-яка людина, будь-який глядач може, відчуваючи вербально саму розповідь казки, поєднувати свої відповідні музичні фантазії. Неперевершена гра оркестру поєднується із казкою Ернста Гофмана. Текст читає заслужений артист України Сергій Федосенко та артистка театру імені Щепкіна Ганна Глазачева. Ось, якось непомітно, наче звідки, з'явився чоловік з великим пакунком і пахвою. Ледь шкутильгаючи, квапливою ходою, він прямував до будинку радника з медицини Штальбанова. Ох, ну звичайно, це ж він!
Бажаючих почути та побачити Лускунчика артисти чекають із 2 до 10 січня. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, ATV. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Команда ATV вітає всіх своїх глядачів з наступаючими святами. Зичимо вам щастя, миру й добра. Побачимось у новому році.